ситуація на Бахмутському напрямку залишається складною. Ворог не полишає спроб, намагається здійснити спроби прориву, валить з усього, що в нього є. Масовано застосовує артилерію, дуже масовано застосовує броньовану техніку. Нещодавно вдався до відносно такої нової для нього тактики. Вони бронюють броньовану машину або якусь гусню і посилають її, мінують гусню і посилають її в сторону, в бік позиції наших хлопців. Хлопці із батальйону «Свобода», гвардії «Рубіж», я впевнений, і інші підрозділи міцно стоять на позиціях, відбивають цю всю навалу, яка на них пре, і в свою чергу ми наносимо ще й відповідні їм удари, чим завдаємо великих збитків і знищуємо велику кількість окупантів. І вже величезна кількість окупантів, зокрема і на Бахмутському напрямку, ще з грудня 22-го року, вже більше там 150 тисяч вже там тим чи інакшим способом виведені з ладу. Чи то 200, чи то 300, але величезна кількість кацапів вже на концерті у Кобзона. До розуміння, середня армія в Європі порядка 50 тисяч осіб. Зокрема, на Бахмутському напрямку виведено з ладу 150 тисяч цих свинособак їхніх. Війна триває, б'ємося зараз дуже така зсилена фаза війни, якраз кульмінаційна. І ми зараз стоїмо дуже складно, та все ж таки і хлопцям складно, та все ж таки стоїмо, відбиваємо і намагаємося ворогу не дати просуватися. В свою чергу нам потрібно для того, щоб якісніше знищувати кацапів і в свою чергу ще й зберегти більше нашого особового складу, наших хлопців, щоб повернулися додому. Нам однозначно потрібно більше артилерії, більше новітньої артилерії, мінометів, і гаубиць, і інших установок, снарядів, мін до них. Однозначно потрібно більше броні, це життя наших піхотинців, життя наших хлопців. І очі в небі, без них нікуди, адже будь-які дії відбуваються тільки з коригуванням, тільки з розвідкою, артрозвідкою. І це потреби не тільки «Свободи», я переконаний, і бригади «Рубіж», а такі потреби у більшості підрозділів, якщо не у всіх. Розуміємо, що боротьба у таких умовах – це колосальні, величезні зусилля наших бійців, тож дякуємо кожному і кожній, так, хто продовжує ось цю боротьбу, як ви розповідаєте. У мене, пане Романе, є ще одне питання. Чи відомо, хто з загарбників зараз перебуває саме на Бахмутському напрямку? Чи це, можливо, найманці, чи це регулярні війська, можливо, десантники, яких росіяни так дуже сильно хвалили у пропагандистському плані? Чи, можливо, це оті мобілізовані, яких як гарматне м'ясо скидають на фронт? Ну, здебільшого, це їхні ці частково мобілізовані. Не є секретом, що на кацапі триває прихована мобілізація, і вона буде тривати в них до нашої перемоги, тому що вони не заспокоюються. На жаль, мобілізаційний ресурс у кацапів величезний, їх там порядка 140 мільйонів. Якщо просто підрахувати їхній мобілізаційний ресурс, відкинути там пенсіонерів, відкинути інвалідів, відкинути дітей, жінок, то вийде, що порядка 20 мільйонів вони можуть мобілізувати. Тому мобілізаційний ресурс у них надзвичайно великий. І зараз того Ваньку, який десь в глубинці не заховався, або там незручно вийшов в магазин чи в якусь розлівайку, от його грибуть, там десь 5 днів вчать крокувати, і потім кидають у це пекло на Бахмутський напрямок. Довго вони тут не живуть, інтервал життя на Бахмутському напрямку для кацапа від 3 до 7 днів, там кому як пощастить. Потім відправляються вони здебільшого на концерт до Кобзона. В них якогось розуміння, ведення бою, якогось розуміння тактики немає. Заради справедливості є в них певні підготовлені підрозділи, ті, які, я так розумію, проходимо там не одну гарячу точку, то все ж таки здебільшого, це все частково мобілізовано. Ти їхні хвилини дешеве, що вони розповідали, що тут, перепрошую, воно все складається здебільшого з цих чмобіків.
в них тільки якась там середня офіцерська ланка, які там можуть щось десь якось розуміти про ведення, і інші всі це відверті гарматні м'язи, які посилають просто на смерть. Ми в свою чергу з батальйоном «Свобода» і бригади «Рубізі» переконані, що підрозділяють, яка стане ситуація, не розуміють, чи розуміють, хто проти нас іде, що які імперіалісти, і які мої там нечисть проти нашу землю. Пане Роман, я дуже перепрошую, але наш з вами зв'язок трошки переривається. Чути вас, на жаль, зараз погано. Ми розуміємо, через які обставини, бо ж ви перебуваєте на фронті, але спробуємо зараз вам перетелефонувати для того, аби зв'язок трохи відновити. Попрошу нашу технічну команду зайнятися цим. Розуміємо, що технічні деталі, так, часто спілкуємося з військовими, які перебувають на фронті. Ну і зрештою, як то, знаєте, щоб ворога не інформувати, ми то з вами зрозуміли, що то за звук, так, але зараз спробуємо відновити цей зв'язок для того, аби ми більше інформації могли дізнатися. Я нагадаю, що спілкуємося із Романом Кононом, це лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Говоримо ми станом на зараз про особовий склад російської армії, про загарбників. Пан Роман повертається до нас на прямий зв'язок. Пане Роман, я маю ще одне питання. Частково ви цю тему вже зачепили, але, можливо, ви б нам могли детальніше розповісти, звісно, ті деталі, які безпечно озвучувати в ефірі, яку зброю найчастіше використовують окупанти на Бахмутському напрямку. Очевидно, що артилерія, перш за все, як вони це роблять на різних ділянках фронту, але стосовно, наприклад, мінометних, авіаційних обстрілів, ну і, звісно ж таки, безпілотників, адже військові розповідають про те, що фронти російські зараз дуже і дуже насичені безпілотними літальними апаратами і розвідувального, і ударного типу. Кацапин зараз застосовують весь наявний спектр, що в них є всього озброєння. На жаль, він у них дуже великий. Наголошую на тому, що він в них здебільшого старий і радянський, невмучний, та все ж таки в них дуже і дуже багато і авіаційних бомб, що вони, до речі, зараз дуже масово застосовують каби. Це дуже страшна сила. Це там заряди йде від 200 до 500 кілограмів тротилового еквіваленту. Це до розуміння п'ятиповерхову будівлю. Ця авіабомба може знищити просто за один раз. Не те, що навіть до фундаменту, а залишити тільки вирву. Кацапи не турається, застосовують касетні боєприпаси, застосовують термобаричні боєприпаси. І це, звичайно, несе складнощі для нас. Та знову ж таки, ми в свою чергу б'ємо по кацапам точково. Ми не застосовуємо тактику виповненої землі, так як це роблять вони, що вони знищують просто квадратними кілометрами. Немає розуміння в них бити точково. Вони б'ють по секторах, по квадратах. Ми, в свою чергу, б'ємо точково, і неодноразово ми, як мінометники батальйону «Свобода» в складі бригади «Рубіж», стикалися з контрбатарейними діями, і, відповідно, можу запевнити в тому, що енна кількість розрахунків мінометів і їхніх там артилерійських установок, вони вже на концерті УКО. Тому мучительно. Хлопці, які це працюють, це твоєї справи, вони, що як робити, із другої міни потрапляють чітко в ціль. До розуміння, щоб пристріляти міномет, потрібно хоча б 5-7 мін. Хлопці з другої міни потрапляють, і, відповідно, перемножимо професіоналізм наших бійців на новітні устаткування, на новітні міномети, на новітні артилерійські установки, то ми будемо мати те, що кацапи в прогресії просто будуть знищуватися, що, власне, ми і зараз цим займаємося, але при новітньому устаткуванні, більш новітньому, до нас, коли дійде, кацапи будуть знищуватися ще більше. Що стосується броньованої техніки, ситуація та ж сама. Хлопці, які вміють нею користуватися, знають, як це робити, знають, як прикрити підхід, відхід, зробити різні тактичні рухи, в нас є. Потрібно більше броньованої техніки, і більше наших хлопців повернеться додому, повернеться до родин, повернеться
до нормального життя по перемозі. І будемо підіймати нашу країну, виводити її на нові щаблі в світових рейтингах. І я щиро переконаний в тому, що Україна посяде лідируючі місця з індексом щастя проживання на нашій Богом даній землі.